Негода залишила свій відбиток. Через останні дощі на розі вулиці Буніна та Олександрівського проспекту маршрутка провалилася заднім колесом у яму на асфальті. Пошкодження дорожнього покриття утворилося біля люку водостоку. Транспорт відразу підняли за допомогою екскаватора. Також у мережі з'явилося відео моменту ДТП, що сталося в неділю на проспекті Шевченка. На запису чітко видно, що 198-ма маршрутка загальмувала на повороті, пропускаючи пішохода. У свою чергу водій 208-ї не встиг зреагувати на такий маневр колеги. Попри те, що обидва мікроавтобуси були заповнені пасажирами, у результаті аварії дивом ніхто не постраждав.